резонансне вбивство у Хусті говорять усюди, адже подія вразила своєю жорстокістю. Є вже кілька версій причин трагедії. Зокрема, недостатня кількість закладів для відпочинку та розваг молоді – одна з них. Пані Вікторія прийшла на останнє засідання сесії Хуської міської ради, аби донести це до депутатів. Після того, як сесію закрили, жінці надали слово. Шановні депутати, що це нормальна родина і, в принципі, непогані діти, абсолютно непогані. Я себе дуже добре буду, щоб в місті був каток, щоб в місті був басейн, дискотека обов'язково. Хустянка каже, в місті нема центру для дозвілля, де підлітки та молодь могли знайти заняття. Я прочитала, що ви маєте 30% надходжень. Займіться тим, щоб наші діти не їздили на каток Виноградово, на танці Виноградово, в Тячево, Апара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 парapar Люди, які живуть по сусідству з родиною, досталася трагедія такої ж думки. Кажуть, якби для дітей було більше цікавих розваг, культурних та спортивних закладів, то все було б інакше. Діти повинні якось самоутвердитися в школах, допустимо, там вони учаться, вони приносять їде досуг Хусті дітям, нема де. Оскільки молодь вештається вулицями і немає чим корисним зайнятися, вона шукає розваг в іншому. Наркотики наразі найбільш обговорювана місцевими причина нещодавнього злочину, хоча поки експертизою не підтверджена. Я в цьому впевнена. Тому що наш мікрорайон так і називають, ну, не знаю на українській мові, клоак наркоманів. У нас є такий стадіон у США, і там вечором можна побачити, які там дітки збираються. Юнаки та дівчата про наркотики говорять неохоче, на камеру взагалі відмовляються. Однак підтверджують той факт, що такі речовини у Хусті дістати не проблема. Ти думаєте, що поширено? Що хтось вам пропонував? Так. Да? Покурити, понюхати? А так, було діло. Третя причина резонансного вбивства, яку першочергово розглядали як жителі, так і правоохоронці, це участь у смертельній грі «Синій кит», що шириться інтернетом у соціальних мережах. Нагадаємо, у ході слідства поліція таку інформацію спростувала.